Вітаю вас в ефірі програма «Точка зору депутата». Я представляю вам гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав депутат обласної ради, член постійної комісії з питань промислової політики, транспорту, зв'язку та енергетики Дмитро Фалько. Вітаю вас, Дмитро Володимирович. Ну, зрозуміло, чим займається ваша комісія, які ваші профільні питання. На жаль, стан доріг – це проблема актуальна у нас, мабуть, в усі часи, при будь-якій владі. Що робиться вашою комісією, які питання розглядаються? Зокрема, я знаю, що на останній сесії депутати прийняли звернення до Кабінету міністрів України щодо незадовільного стану мережі автомобільних доріг та вирішення інших проблемних питань дорожнього господарства Миколаївської області. Як відповіли, чи відповіли вам взагалі на це звернення? Як відреагував Кабінет міністрів? Добрий вечір, Олена. Добрий вечір, шановні глядачі. Так, в принципі, в цьому році обласна рада і комісія, в якій я працюю, мабуть, вже звернулись в усі установи, в усі органи, які мають причетність до доріг. І, в принципі, не можу там сказати, що це принесло якісь такі потужні результати, але це звернення, яке було направлене до уряду, воно було розписано на Мінінфраструктури, Мінінфраструктури на Укравтодор, а Укравтодор відписався формально, як посилаючись на власні методики, на власні якісь регламентуючі документи. В принципі, питання найболючіше сьогодні, да, це дороги, одне з найболючіших. І є декілька причин задовільного стану. Це в першу чергу недофінансування. В другу чергу, це те, що сьогодні великовантажний транспорт пересувається цими дорогами, вони руйнуються. Щодо недофінансування, скажімо так, найважче це, якщо так перефразувати, да, Конфуція, то найважче це жити в час змін. Зараз відбуваються зміни в шляхах фінансування, і ми знаємо, що сьогодні вже частина акцизу на пальне, вони спрямовуються до місцевих бюджетів, отже вже наповнюються місцеві бюджети. З іншого боку, дороги обласного значення сьогодні недофінансовані, тому що зараз, ну, наскільки мені відомо, станом на кінець серпня з державного бюджету було отримано трохи більше 80 мільйонів. Це, ну, при необхідності більше 3 мільярдів гривень для нормального ремонту сьогодні і відновлення стану доріг повноцінного, 80 мільйонів, 3 мільярди. Ну, це взагалі сума, не вистачає ні для чого. Причому, що з цих 80 мільйонів, 40 – це була заборгованість минулих періодів, які мусили погасити автодор. Ми звертаємось. Не залишилось майже взагалі нічого? Майже нічого, так. Да. А якщо там подивитись регламентні документи автодору, то взагалі на Миколаївську область там 130 мільйонів всього передбачено. Це дуже, дуже мала цифра. Ми звертаємось постійно, ми постійно пишемо листи, ми постійно звернення якісь спрямовуємо, але через те, що зараз немає методики, немає механізму, ми ці грошей отримати не можемо. Була ініціатива депутатська також розробити окрему програму обласну, да, які, ну, такі, як, наприклад, є Миколаївщина та інше. Так само була ініціатива розробити програму дороги Миколаївщини. Але, на жаль, сьогодні немає інструменту, немає методики співфінансування із обласного, державного і місцевих бюджетів. Тобто воно нібито бюджетним кодексом не забороняється, але ми зараз нічого зробити не можемо. Очікуємо, що з часом змін, да, і з часом реформи, в першу чергу адміністративної, як сьогодні вона всіх вже там на устах, децентралізація, тоді вже ми будемо мати більше повноважень в обласній раді, в місцевих адміністраціях, і тоді ми вже зможемо вирішувати це питання самостійно. Ну, поки ми очікуємо цих змін на краще, все ж таки щось робиться в області. Які кроки зроблені от цього року? Що вдалося зробити? Якісь дороги відремонтовані? Таке надбання, скажімо, нашої області, да, це те, що, в принципі, дорога Кіровоград-Миколаїв, Кіровоградський, яка повністю зруйнована, Кіровоградський напрямок, вона буде відновлюватись і буде будуватись нова бетонна дорога. Це такий теж новий експеримент в цій галузі, який буде профінансований за рахунок грошей міжнародної валютної установи.
Міжнародного банку. І, в принципі, це дасть змогу відновити рух сполучення Миколаїв-Кіровоград. Дуже важке напрямок між Миколаєвом та Дніпропетровськом, да, це до Баштанський, Новобузький, Казанський райони. В принципі, за рахунок якихось те, що збирали гуртом, як то кажуть, знаєте, там з підприємців збирали якесь пальне, збирали гроші, небайдужі люди просто виходили і самі робили дороги в себе. Ну, це, в принципі, не є той шлях, яким це має робитись, але зараз, ну, дійсно такі часи, що ми не можемо іншим по-іншому це зробити. Ви сказали, що ця дорога на Кіровоград, що це експеримент. У чому він полягає? Чи тільки це у фінансуванні, бетонна... чи це там якісь технології? Це технологія, да. Це буде будуватись бетонна дорога. Знову ж таки, на жаль, з фінансуваннями, тобто перший транш очікується у листопаді місяці. Да. Тобто заходити в зиму для будівництва бетонної дороги дуже важко. Я ще хотів згадати такий момент, що досить складні погодні умови були цієї зими. Ми пам'ятаємо, як на Новий рік всі по місту ходили пішки, і в області люди, і так далі. В принципі, ми дуже активно тоді включились, і саме ось цей напрямок Дніпропетровська дорога в Жовтневому районі, да, ми доклали зусилля разом з місцевою громадою, змогли розчистити і відновити рух транспорту, тому що це рух і автобусів, це і швидкі, інше якесь сполучення, люди не були, в принципі, відрізані від світу, скажімо так. Ви сказали також про проблему великовантажного транспорту. Угу. Як вона вирішується? Чи є якісь успіхи у нас у цьому напрямку? Проблема ця не сьогодні виникла, да, і навіть не в цьому році, і не в минулому. В принципі, за час попередньої каденції, яка от спливає зараз, депутатами приймались рішення про закупівлю вагових комплексів, які були встановлені на під'їздах до міста Миколаєва, які були встановлені на в'їздах. Але, ну, скажімо, використання їх, да, було, можливо, не зовсім правильним. Механізми, які, куди спрямовувались гроші, яким чином ніхто не контролював. І таким чином це викликало дуже сильну соціальну напругу, викликало незадоволення водіїв, і через це ці комплекси були демонтовані. Зараз ми можемо побачити, до чого це призвело. Сьогодні є розуміння того, що без цих вагових комплексів ми не зможемо обмежити цей транспорт, ми не зможемо зупинити руйнування доріг. Але зараз, знову ж таки, треба визначитись чітко, як це робити. І це один із пріоритетів, який сьогодні є в обласній адміністрації, в обласній раді. І в цьому напрямку дуже багато проводиться роботи. А ви особисто як бачите от шляхи вирішення цієї проблеми? Що б ви зробили? Ну, скажімо так, я би зробив таким чином, щоб унеможливити корупцію, по першу чергу. Да? Тобто це мають бути тоді декілька незалежних між собою органів мають контролювати це. По-друге, треба все ж таки, ну, розуміти, що водії, які перевозять, це їх хліб, це їх робота, і вони не можуть залишитись без роботи. Вони не можуть просто випасти з ринку. Отже, але треба, вони руйнують наші дороги. Отже, що треба і їм піти на зустріч. Я скажу більше того, що як підприємець я пов'язаний, да, з поставками транспорту, саме цього великого вантажного транспорту в порт. Тобто у вас конфлікт інтересів? І в мене конфлікт інтересів, так. Да. Як підприємець, я, в принципі, хотів би, щоб вони і далі рухались, але як депутат, як представник людей, громади, я розумію, що необхідно їх обмежувати і необхідно контролювати. Я дякую вам за відповідь. Серед питань, які розглядали ви і ваші колеги у комісії, було забезпечення належного рівня безпеки дорожнього руху. Що саме мається на увазі? Які заходи обговорювались? Про що мова йшла? Ну, скажімо так, дорога – це ж не тільки асфальтне покриття або бетонне, це не тільки дорожне полотно. А дороги – це також і розмітка, це також і дорожні знаки, освітлення доріг і так далі. Все те, що має бути присутнім на дорогах, да, і те, що має забезпечувати безпеку пересування. Знову ж таки, через нестачу коштів, через нестачу фінансування, якщо ми не можемо навіть полагодити полотно, то про ці речі вже не йде мова. Але, тим не менш, ці питання на контролі в комісії ми постійному, ну, до того часу, поки нас не була розформована ДАІ,
Ми були в постійному контакті, збирали інформації і спрямовували увагу автодору на проблемні ділянки, місця концентрації ДТП, місця, де, скажімо, потребували більше, скажімо, уваги, таке інше. Так само в цю зиму ми пригадуємо, да, що було необхідно розчистити дороги. Це стосується цього ж питання. Протиожеледні якісь заходи, посипки, суміші, там соляні піщані суміші, це теж саме це питання. Воно постійно на контролі було в нашій комісії, постійно депутати, які в нашій комісії беруть участь, працювали в цьому напрямку. Ну, а зараз ви контролюєте підготовку до зими? Чи врахований досвід минулого сезону, коли були такі проблеми? Чи зараз якісь заходи вживаються вже, щоб ми потім не потрапили в таку ситуацію, як була торік? Складне питання, тому що ви розумієте, що немає нестача коштів, нестача людей. Ми проводимо роботу з місцевими громадами, з місцевими радами, з населеними пунктами, з місцевими підприємцями і намагаємось якимось чином разом згуртувати людей з тим, що в людей, в принципі, є розуміння, і люди хочуть це зробити. В когось є різні можливості, і в силу своїх можливостей кожен з цих людей, з цих представників, вони намагаються це забезпечувати. Сьогодні тільки такий інструмент ми можемо використовувати. Тобто ви розраховуєте на свідомість громадян, але ж є якісь установи, які мають це робити, і це їх призначення? На всі мої звернення автодор відповідає одне, що в нього недофінансовані інші статті, навіть захищення. Да? Тобто тих грошей, які сьогодні виділяються автодору, їх вистачає тільки на зарплату апарату, скажімо так. Тому знову і знову ми повертаємось до децентралізації і до адміністративної реформи. Якби автодор підкорювався обласній адміністрації, не був підлеглий до Укравтодору, тоді б обласна адміністрація і обласна рада мали б більше важелів і могли б спитати цих людей за цю роботу. Якби районні автодори були підпорядковані місцевим громадам, то тоді б місцеві громади могли б з них спитати, що зроблено, яким чином. Да, і тоді і місцеві громади могли б вирішувати, скільки коштів вони мають спрямувати на ремонт доріг, а скільки коштів вони мають спрямувати на ремонт школи, садику, ФАПу, інших речей. Дякую вам за відповідь. Я пропоную зараз трошки відійти від теми доріг. Зрозуміло, що це тема вічна, болюча. Ви як депутат, я знаю, що ви надаєте підтримку закладам охорони здоров'я, зокрема Жовтневого району. Розкажіть, що саме робиться, чому заклади охорони здоров'я? Адже це не зовсім ваше профільне питання, як члена комісії. Мабуть, навіть не зовсім, не так, щоб всіма закладами, да? Але ми дуже багато співпрацюємо з Жовтневою центральною лікарнею. І так вийшло, що підприємство, на якому я працюю, з яким пов'язане моє життя, де воно знаходиться в Жовтневому районі, в межах Галицинівської сільської ради. І більшість моїх працівників, вони проживають в цьому районі і обслуговуються в цій лікарні. І спілкуючись з людьми, найбільше питання, які в них постають, це питання охорони здоров'я, це питання медичного обслуговування. І саме тому ми вирішили для себе, як пріоритет, соціальна відповідальність підприємства, це підтримка саме охорони здоров'я конкретно в Жовтневому районі. А що саме робити? Чим підтримувати? Ви сказали, що ваші працівники, жителі звертаються. Які проблеми їх? На цьому, якщо так, там крайній приклад якийсь брати, то на цьому тижні, наприклад, звернулася лікарня, тому що зараз дуже важке становище в відділенні терапії, реанімаційної терапії. Причому там досить переповнене майже це відділення, і умови дуже важкі. Сьогодні немає постачання гарячої води в лікарню і таке інше. Тому навіть в таких, які нібито побутові умови, але їх теж треба виконати якимось чином, забезпечити людям, навіть в цьому. І щось вам вдається зробити? Так, ми там зробили ремонт, купили бойлер, такі речі, в принципі, які, здаються, можливо, і не найважливішими, але вони теж необхідні. Це такі побутові, мабуть, зручності, без яких у лікарні просто неможливо.
Це чудово. Ви підтримуєте ще і спорт. Що саме? Що ви робите? Який спорт? Чому спорт? Який спорт? Чому спорт? Ну, в принципі, я є головою Федерації гандболу Миколаївської області, да, є членом Федерації баскетболу обласної. А ви самі займаєтесь спортом? Так само. Да, да, яким? Я коли займаюся. Футбол. Футбол, теніс. Так, а що от робите як керівник федерації цих? Ну, окрім спонсорської допомоги, да, ми намагаємось якось допомогти спортсменам в вирішенні їх. Ну, по-перше, ви запитали, чому? Так. Спортсмени – це молодь. Це молодь, яка, як правило, цілеспрямована, яка має якусь мету в своєму житті. І, як, ну, скажімо так, це перспективна молодь, потенціал якої може розкритись у майбутньому. Тому ми теж допомагаємо багато спортсменам і розвитку спорту в області. А дитячий спорт вас цікавить? Якісь, може, заклади дитячі ви підтримуєте? Так, ми підтримуємо. В обласній федерації гандболу ми зараз розвиваємо програму. Це гандбольні класи в школах області. Да? У нас, до речі, дуже потужна сьогодні команда в Галицинівці, в селі Галицинівка Жовтневого району. В двох школах Миколаєва ми вже зробили таку програму, як гандбольний клас. Тобто це додатково, факультативно, окрім занять фізкультурою, діти, які зацікавлені, мають змогу навчатися грати в гандбол, вивчати гру, правила, інше. Вони грають, вони хочуть це робити? Так, да, дуже подобається. І хочу вам сказати, наприклад, донедавна в Миколаєві ну, не дуже був розвинутий, скажімо, жіночий командний спорт. Да? І ось сьогодні вже команда «Реал», вона досягла успіху, вже грає в вищій лігі України, входить в п'ятірку сильніших команд України. А як це вдалося зробити? Як ви заохочуєте їх? Як ви це стимулюєте? Дуже, дуже велику підтримку з боку управління спорту, з боку Гінкула Віктора ми отримали. І нам вдалося зібрати дуже добрий тренерський склад. І так само з боку вузів є підтримка спортсменів, які дозволяють суміщати спортивну кар'єру і навчання в інституті, в університеті. Дмитро Володимирович, ну, закінчує свою роботу, завершується каденція обласної ради. Як ви можете от, оцінити, підбити якісь підсумки своєї роботи як депутата? Ну, не знаю, мабуть... Ви задоволені залишились самому про себе якось давати собі характеристику важко. Можливо, оцінять люди. В принципі, я... Ну, вам сподобалося бути депутатом? Ну, це не таке, це не розвага, щоб сподобалось. Але, в принципі, мені здається, на ті питання, коли люди до тебе звертаються, коли ти маєш змогу вирішити, це, звичайно, подобається. Коли ти вирішуєш їх питання, ти відчуваєш якесь моральне задоволення. Але ж ви бачите, от на прикладі доріг, не все може депутат, не все може вирішити, тим паче на обласному рівні. Сподіваємось, що буде краще. Ну, зараз я знов балотуюсь в обласну раду. Тобто ну, ви збираєтесь продовжувати? Да, і збираюсь продовжувати. Думаю, що люди дадуть оцінку мені як депутату на цих виборах і вирішать, чи варто мені і далі продовжувати бути депутатом чи ні. А чи можете ви сказати, з якою політичною силою ви збираєтесь йти до обласної ради? Це не буде агітацією політичною. Я йду з, скажімо так, мені було запропоновано від партії «Солідарність», блок Петра Порошенка «Солідарність». Я погодився. В принципі, ті ініціативи, які сьогодні, знову ж таки, як вже там п'яте, я повторюю, децентралізація. Ті ініціативи, які сьогодні висловлюються цією політичною силою, президентом, вони мені, ну, скажімо, до душі, і я вважаю за необхідне, що їх підтримати. Я так зрозуміла з нашої бесіди, що децентралізація – це одне з ваших таких першочергових завдань, які ви для себе ставите. Ну, які ще? Що ви збираєте? В країні це питання найближчі 2 роки. Да? І через ці найближчі 2 роки, в принципі, роль обласного депутата буде значно менша,
ніж, наприклад, роль керівників місцевих громад, да, громадських людей, які будуть мати представницький мандат у громадах. І ви все одно збираєтесь йти до, саме до обласної ради, да, я так розумію. Да. Я вам дуже дякую за цікаві відповіді. Дякую за те, що запросили. Було б більше часу, можливо, ми більше. На жаль, наш час в ефірі обмежений. Дякую вам. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була програма «Точка зору депутату». Побачимось на телеканалі «Миколаїв».